У Тернополі випускники школи номер 5 передали книжки та канцелярію для дітей із прифронтових регіонів. Мама випускниці Наталя Грисько каже, ці речі збирали тиждень. Хто що міг, то приносив. Ну, тобто ми дали якийсь такий основний список, там настільні ігри, ігри для літнього періоду, пазли. Є в нас набори картини по номерах, є набори для творчості для дівчат, є бачу м'ячі, є м'які іграшки, є іграшки для найменших. Десь мені навіть попадали такі брязкальці для немовляток, люди приносили. Ну, тобто все, що вважали за потрібники, обмежень ми не ставили. Це був такий своєрідний знайдень, ніби як акція замість квітів вчителям, але і випускники прощалися зі своїм дитинством, тобто віддавали частинку свого тепла, частинку свого серця тим діткам, в яких Росія відібрала дитинство. За словами директорки Тернопільської спеціалізованої школи номер 5 Оксани Погорілої, таку ідею запропонували напередодні останнього дзвоника учні 11 класу. Їхні ініціативи завжди йдуть на хороше русло таке. І ми їх підтримали в цьому, це була дуже хороша ідея. Дуже приємно, що вся школа долучилася до цієї ідеї за такий короткий термін, буквально декілька днів. Діти змогли зібрати необхідні речі. Книги та іграшки на Донецький та Запорізький напрямки везе тернопільська волонтерка Христина Фетіца. Частина цих подарунків поїде до 9 дітей з багатодітної родини. Маю можливість і нагоду забрати ці подарунки і відвести їх. Діти щирі, і в дітей не забереш цих емоцій. Дякуємо, що ти щасливо доїхала, довезла все. І тебе любимо. Дякуємо, що ти робиш багато-багато для перемоги. Дякую вам. Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.